Доброго дня. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І ми починаємо наш денний випуск новин. Психотропні речовини, зброя, іноземна валюта. У ході спецоперації миколаївські правоохоронці ліквідували діяльність наркогрупування. Ділки займалися безконтрактним збутом заборонених речовин не тільки в обласному центрі, а й в інших регіонах України. Правоохоронці влаштували одночасно понад 30 обшуків за місцем проживання фігурантів справи у Миколаєві та Києві. Ділки організував злочинну схему для незаконного збуту наркотичних і психотропних речовин шляхом закладок. В ході обшуків співробітники поліції вивели беззаперечні докази злочинної діяльності ділків. Комп'ютерну та накопичувальну техніку з інтернет-каналами, через які збували наркотики, банківські картки для ведення розрахунків з покупцями, мобільні телефони та картки для підтримання зв'язку з ними. Окрім цього, правоохоронці виявили вогнепальну і травматичну зброю, бойову гранату РГД-5 та мисливську рушницю. Також у членів угрупування вилучили грошові кошти – понад 400 тисяч гривень, 24 тисячі доларів, 8 тисяч євро. В ході обшуків було виявлено та вилучено наркотичні засоби, що за цінами чорного ринку становить близько 100 тисяч гривень. Наразі 4 мешканців міста Миколаєва затримано в порядку статті 208 КПК України. Розповсюдження наркотиків загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років. Тривають подальші слідчі дії. Все вилучено, направлено на експертизу до НДКЦ МВС України. Наразі поліція встановлює інших фігурантів справи, причетних до розповсюдження наркотиків. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська поліція розшукує чоловіка, який здійснив розбійний напад на фінансову установу на проспекті Миру та намагався пограбувати ювелірну крамницю на вулиці Космонавтів. Погрожуючи продавцю предметом, схожим на пістолет, чоловік увірвався до крамниці та вимагав віддати дорогоцінні вироби. Коли до зали зайшов ювелір, грабіжник відразу втік. За півгодини той самий чоловік забіг до фінансового закладу на проспекті Миру та скоїв розбійний напад, забравши з каси 3 тисячі гривень. Прикмети зловмисника – віком до 30 років, середньої статури, невисокого зросту, з бородою та вусами, може носити окуляри. Поліція Миколаївської області звертається до всіх миколаївців з проханням повідомляти будь-яку інформацію про цього чоловіка, фото якого ми додаємо, і не намагатися самостійно його затримати, тому що зловмисник може бути озброєний. І до подій на сході України. Один військовослужбовець загинув внаслідок ворожого мінометного обстрілу. Загалом минулої доби незаконні збройні формування 6 разів порушували перемир'я. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лілабай. На Луганському напрямку противник вів вогонь зі 120-мм мінометів по наших опорних пунктах у районі Троїцького. Неодноразово з мінометів калібру 120 та 82 мм, а також гранатометів, агресор обстрілював оборонні укріплення Збройних сил України неподалік Луганського. На Донецькому напрямку бойовики застосували міномети калібру 82 мм по позиціях довкола Новотроїцького. Тут же з метою провокаційних звинувачень сил АТО вони вели мінометний вогонь почергово у бік наших опорних пунктів та по інфраструктурі тимчасово непідконтрольного українській владі до Кучаївська. Двадцять 26 вантажівок витягли рятувальники із снігових заметів минулої ночі на дорогах області. Там спостерігалось погіршення погодних умов, сніг та поривчастий вітер. На дорогах утворилась ожеледиця. В ніч проти вівторка на трасі Н-14 дві вантажівки перекрили рух транспорту, в результаті чого утворився затор. Рятувальників викликали під приводом того, що в автівках є діти. На порятунок уявних дітей виїхали підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій та техніка служби автомобільних доріг області. В результаті фури витягли та дорогу прочистили. Дітей та легкових автомобілів у заторі зовсім не було. Окрім того, ніхто не зізнався, хто телефонував за екстреними номерами та надав неправдиву інформацію.
З метою надання допомоги водіям та громадянам, які потрапили в складні обставини, з 17-ї години головним управлінням ДСНС України в Миколаївській області здійснювався моніторинг автошляхів мобільно-оперативною групою. Оперативно-рятувальними підрозділами зі снігових заметів вивільнено 26 вантажних автомобілів, в яких знаходилась 31 особа. Переважно усі випадки виникали через порушення швидкісного режиму та неготовність автотранспорту до зимових умов. Державної служби з надзвичайних ситуацій області для проведення робіт залучали 6 одиниць техніки та 18 чоловік особового складу. Наразі ситуація стабільна, проїзд на автодорогах державного значення забезпечено, масових відключень тепло, газу та водопостачання не зафіксовано. За прогнозом обласного центру з гідрометеорології, на добу 23 січня на території області очікується від мінус 7 до мінус 12 градусів морозу. Вночі невеликий сніг, вдень без істотних опадів. На дорогах ожеледиця та сніговий накат. Вітер північно-східний вночі 15-20 метрів на секунду, вдень 9-14 метрів на секунду. Валентина Гурова, телевізійні новини, Миколаївщини. Чергова спроба обрати запобіжний захід Ігорю та Миколі Копійкам, а також підприємцю Вадиму Фултіну, залишилась для прокурорів невдачею. Всі засідання перенесені з різних причин. Подробиці знає наша знімальна група. На сьогодні троє підозрюваних перебувають на волі, тож до будівлі Заводського районного суду мали прибути добровільно. Одного з них так і не дочекались. Засідання щодо обрання запобіжного заходу Ігорю Копійці оголошено закритим. Поки що відомо, що сам підозрюваний на нього не з'явився. Причина неявки невідома, однак законодавство дозволяє відкласти засідання, тож розгляд перенесли на 24 січня. Наступною слухали справу Вадима Фолтіна. На нього з'явились і підозрюваний, і захисники. Однак до розгляду по суті так і не прийшли. Вадим Фолтін зробив заяву про заміну адвоката. Ви кажете замінити. Ви, я так розумію, бажаєте відмовитись від когось? Від кого? Від адвоката, може. Суддя Зінаїда Сухаревич клопотання задовольнила, і адвоката замінили одразу під час засідання. Далі прозвучало клопотання з обох боків про закритий статус процесу. І майже одразу засідання було перенесено. Новому адвокатові потрібен час ознайомитись зі справою. Захисники, від послуг яких Вадим Фолтін відмовився, такою заявою свого вже колишнього підзахисного здивовані. В принципі, це право любого підозрюваного, обвиняємого осуществляти заміну адвоката. Але, чесно говоря, ні я, ні адвокат Головко к этому не були готові. Ми не знали об этом вообще. Я даже не знаю, хто этот адвокат. Ну, как бы, пока прокоментировать никак. Могу только так, що нам об этом нічого не известно. Нетривалим було й засідання щодо обрання захисту Миколі Копійці. Прокуратура, яка минулого разу просила закрити його на 60 днів. Однак розгляд так і не почали. Не з'явився один з адвокатів. Це дозволило захисту заявити клопотання про перенесення засідання. Є клопотання про перенесення судового засідання у зв'язку з тим, що судове засідання призначалося спонтанно. Було призначено на сьогодні на 13-ту годину. Я прибув, і захисник Молотков прибув до судового засідання. Але у Молоткова на 15-ту годину було призначено відкладні слідчі дії за ухвалою слідчого судді. За словами Володимира Тимошина, розгляд справи за відсутності одного з адвокатів – це порушення права Миколи Копійки на захист. Прокурор спробувала клопотання опротестувати і назвала причини, чому переносити засідання не можна. З поведінки підозрюваного та інших фігурантів даного кримінального провадження вбачається, що вони на даний час вживають заходи для уникнення кримінальної відповідальності та для переховування від органів досудового розслідування. Про це, зокрема, свідчить той факт, що підозрюваний Копійка Микола Ігорович ще 18 січня під час розгляду клопотання йому стало погано, у зв'язку з чим було викликано швидку медичну допомогу, яка поставила йому діагноз панкреатит. Вже є інформація, що він лягає на стаціонарне лікування до психіатричного закладу. Однак суддя Зінаїда Сухаревич ухвалила рішення про перенесення засідання. Його призначено на ранок 24 січня. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І до спортивних подій. 9 команд Національної гвардії України з'їхались до Миколаєва на змагання з боротьби самбо. Найкращі спортсмени виборювали першість Південного оперативно-територіального об'єднання. Ці змагання – перший етап турніру Південного управління Національної гвардії. Спортсмени мали можливість отримати практику та проявити себе перед тренерами. Борці змагалися не тільки за грамоти та призові місця. Ми відбираємо команду, збірну управління, тобто
хочу посмотреть на сегодняшний день лучших бойцов, которые будут потом задействованы в нашей сборной. Для багатьох військових ця першість – перший змагальний досвід. Кажуть, підготовка була напруженою та ретельною. Перший раз участвую по спортивному самбо. Нас собрали, ми останній місяць усилено тренувались. Тобто, утром ми боролися, а вечором вже отрабатували фізпідготовку. Сергій Мелещенко – один з найдосвідченіших борців. Майор Нацгвардії займається самбо 25 років. Свій поєдинок він виграв, як класифікував арбітр, за явною перевагою. Перша завжди важка. Ну, трохи далася. Думаю, що наступна буде схватка добре, легше. Суперник більш з вільної боротьби. Тобто по цьому даному виду спорту він не дуже спортивний, але фізично він розвинутий добре. І з ним було тяжковато. Наступні відбіркові етапи змагань – рукопашний бій, кросфіт, міні-футбол та стрільба з бойової зброї. Турнір Національної гвардії України відбудеться з 13 по 16 лютого у Києві. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. До зустрічі.